Ще одна дисципліна – це в межах фізичної антропології – це антропогенез. Антропогенез – це дисципліна, яка вивчає розвиток, фізичний розвиток людини в часі. Від самих першопочатків розвитку людиноподібних істот. Всі відмітили, що в межах антропогенезу виділяються певні підрозділи, такі як, наприклад, палеоприматологія, тобто дослідження давніх вимерлих форм мавп, які, зрозуміло, ми вважаємо попередниками людей. От. І палеоантропологія. Тобто палеоантропологія – це вивчення давніх вимерлих форм людей. Ми з вами, як вид Homo sapiens, sapiens є, скажімо, результатом тривалого розвитку. І антропологія, одна з основних засад антропології полягає в тому, що світ змінюється. Якщо змінюється світ, змінюються форми руху матерії, то зрозуміло, що і біологічна форма руху матерії також постійно змінюється. Одна з базових, скажімо, основних характеристик антропології – це наука, яка, скажімо, розтягнута в історичному процесі. Вона безумовно оперує поняттями такими, як еволюція, прогрес, такими поняттями, які характеризують розвиток всього живого на планеті Земля і в тому числі людини. От. Таким чином, антропогенез також базується на питанні появи найдавніших попередників людей, звідки почалась трудова діяльність людини, звідки почалися усвідомлення людини самої себе, що проявляється в характері її діяльності у вигляді поховань, мистецтва. Коли, скажімо, люди починають розмовляти членоподібною мовою, коли з'являється суто людський спосіб поведінки, що проявляється у колективній творчості, колективному виробництві, в колективному спілкуванні і в наявності культури загалом. Слід відмітити, що антропогенез як дисципліна, вона зрозуміло, що оперує переважно дуже давніми знахідками. От. І коли ми кажемо про антропогенез, ми переважно уявляємо собі вивчення різноманітних решток первісних людей. На сьогоднішній день створена так звана антропологічна періодизація, яка характеризує різні етапи становлення людства, людини. Людина сучасного морфологічного типу або Homo sapiens sapiens з'являється досить таки давно, близько 150-120 тисяч років тому на африканському континенті. Але перед нашим з вами біологічним видом на інших територіях розвивались інші як біологічні види, так і інші популяції, які ми також зараховуємо до розряду людей, які також мали власну культуру, які також залишили нам свідчення власної діяльності, виробничої діяльності. От. Але в процесі розвитку, в процесі еволюції якісь види і популяції повинні були вимерти, інші повинні були бути асимільовані більш розвиненими формами людей. І в кінці кінців, як в Дункан Маклауд, повинен був залишитися тільки один. В даному випадку ми з вами являємось єдиним представником роду Homo. Єдиним, тобто вид Homo sapiens sapiens залишився єдиним представником роду Homo. А до цього роду поперед нами ще була дуже велика кількість різноманітних форм людей загалом. От. Далі. Якщо ми звернемось до антропогенезу, то тут джерела для вивчення антропогенезу у нас є і палеоантропологічні рештки, це безумовно, то вивчення стародавніх кісток, які знаходять антропологи і намагаються їх інтерпретувати, тобто зробити певні реконструкції морфологічні, там реконструкції поведінки, навіть реконструкції дієти цих давніх людей. Так і свідчення діяльності цих людей. Тобто це археологічні знахідки різноманітних знарядь праці, різноманітних конструкцій, жител, там, скажімо, господарських споруд, які дуже часто знаходять археологи і які необхідні, зрозуміло, для, скажімо, інтерпретації поведінки тих стародавніх первісних людей. Слід відмітити, що для того, щоб визначити, коли і як
народжується те чи інше явище, там людина, трудова діяльність, мова, мистецтво. Зрозуміло, тут необхідно мати цілий набір природничих методів, за допомогою яких можливо встановити певну хронологію цих подій. Для того, щоб визначити вік тієї чи іншої, того чи іншого явища, вік іншої події під час розвитку людини. От. Серед таких природничих методів ми використовуємо різні методи датування палеоантропологічних та археологічних знахідок. Це і геологічні методи, знаючи, яким чином, скажімо, різні періоди в історії планети Земля відбувались, і в яких шарах знаходяться ті чи інші рештки, ми можемо умовно уявити собі процес розвитку, скажімо, планети Земля, і уявити, на яких рівнях розташовуються ті чи інші палеоантропологічні рештки. Для більш точного датування тих чи інших знахідок використовують різні методи датування з допомогою радіоактивних речовин. Наприклад, калій-аргоновий метод чи радіовуглецевий метод, які дають нам, скажімо так, можливість продатувати знахідку досить таки в вузьких межах. Також використовують різноманітні хімічні аналізи, використовують палеомагнітні аналізи і так далі, і так далі. Якщо ми кажемо про антропогенез, часто розповідають про так звану антропологічну періодизацію, коли різні форми людей поділили на три великі групи. Найдавніші люди або архантропи, більш сучасні люди або люди давні, палеоантропи, і люди морфологічно сучасні, тобто ми з вами, неоантропи, нові люди. Але слід відмітити, що з тієї точки зору, яку ми маємо в сучасній антропології, і використовуючи ті сучасні палеоантропологічні дані, ми можемо сказати, що подібної періодизації, так званої антропологічної періодизації, в принципі не існує. Тривалий час різні форми, різні види популяції людей співіснували один з одним. І таким чином про якусь конкретну періодизацію розмовляти практично нема про що. От так, наприклад, відомо, що тривалий час архантропи співіснували з людьми нового фізичного типу. Не палеоантропи також мають, скажімо так, тривалу історію співіснування з нами. Таким чином ми можемо казати про взаємоконкурентність різноманітних антропологічних груп. Результатом такої конкуренції і була поява біологічного виду Homo sapiens. Якщо ми з вами казали про те, що людина, на відміну від інших біологічних створінь, істота, яка адаптується до навколишнього середовища не тільки змінюючи себе, але в тому числі і змінюючи навколишній світ за допомогою культури, перетворюючи навколишній світ у світ культури, то в даному випадку однією з характеристик, видових характеристик людини є наявність цієї культури. І ця характеристика є видовою. Тому при описі людини ми зрозуміли, що повинні розуміти ще і що таке є культура, яким чином відбувається процес передачі культурних надбань від покоління до покоління. І безумовно, при вивченні людини ми повинні звертати увагу на системи поведінки людини, культурної поведінки людини. В даному випадку ми кажемо про наступний блок антропологічних досліджень, які часто об'єднуються у поняття соціокультурної антропології, яка вивчає не фізичну адаптацію людини до навколишнього середовища, а культурну або надгенетичну, внебіологічну адаптацію людини як до навколишнього середовища, так і до своїх власних здобутків, до власної культури. Всередині антропології соціокультурної виділяється низка підрозділів в залежності від того, на що акцентує увага та чи інша розробка, та чи інша школа або той чи інший напрямок дослідження. Культурна антропологія безпосередньо займається вивченням людських культур, багатоваріантності, багатоманіття людських культур. Початки культурної антропології можливо слід шукати в працях еволюціоністів ще 19-го, початку 20-го століття.
починаючи з такого антрополога, як Едвард Тайлор, який видав величезну працю, яка називається «Первісна культура», із якого якраз і почали вивчати особливості людської культури в межах всієї планети. Слід відмітити, що термін «культурна антропологія» прижився переважно для американських антропологів. Франц Боас став засновником американської школи антропології, напрямками досліджень якої стали різноманітні галузі форми людського існування. Якщо Едвард Тайлор розумів культуру в досить вузькому значенні цього слова, у вигляді вивчення міфології, норм права, релігії первісних суспільств, то Франц Боас значно розширив термін «культура», і за американською культурною антропологією культура складається з багатьох явищ, серед якими найголовнішими виступає технологічна сфера, найголовнішими виступають, крім технологічної сфери, поведінкова, соціальна сфера і сфера ідеологічних уявлень. Таким чином, культура розуміється як явище, яке має в собі такі три підрозділи, як матеріальна культура, суспільна культура і культура духовна. Зрозуміло, що цей поділ культури являється доволі таки умовним, адже існують зрозумілі зв'язки між суспільством, його економікою і духовною сферою. Ці зв'язки як прямі, так і зворотні, і зрозуміло, що система людського існування, вона досить складна. Вивченням цих суспільних зв'язків, вивченням цих зв'язків між культурним, між різними сферами культури, якраз вивчає культурна антропологія зараз. Що стосується соціальної антропології? Соціальна антропологія, сам термін, багато в чому використовується європейськими антропологами, і вперше використав термін соціальна антропологія Джеймс Джордж Фрезер, учень Едварда Тайлора. Що мається на увазі, коли ми кажемо про соціальну антропологію і напрямок вивчення цієї антропології? Слід відмітити, що наше суспільство, те, яке ми зараз бачимо, є тільки результатом тривалого розвитку різноманітних суспільних інститутів первісності. Слід відмітити, що людина взагалі істота соціальна, вона не може жити поза соціумом, вона не може існувати поза межами суспільства. І тому зрозуміло, що людина завжди в будь-якій ситуації утворює різні форми взаємозв'язків між собою. Від найпервісніших етапів розвитку людини ми називаємо ці етапи існуванням так званого людського стада. Через різноманітні структури, суспільні структури, які базувались на природних факторах взаємозв'язку, взаєм-родинності. Це різноманітні родові суспільства. До формування вже цілком етнічних явищ, таких як плем'я, етнос, певна етнічна група і так далі, і так далі. Сучасні суспільні групи, сучасні соціальні організації, вони значно вже багато в чому відірвані від родових зв'язків. І, наприклад, ми, я думаю, що дуже скоро будемо представлятись не належними до того чи іншого етносу, а, наприклад, належними до тієї чи іншої корпорації. Я працюю в Microsoft, я працюю в Coca-Cola. Ми бачимо, що суспільні інститути людини змінюються. В чому полягає система суспільних інститутів? Де початки суспільних інститутів? Яким чином люди розрізняли своїх і чужих? Як формувались шлюбні взаємостосунки між різними групами населення Землі? Ось в чому стоїть питання соціальної антропології. З чого виникає суспільна мораль, суспільна ідеологія, суспільна психологія? Адже такі явища, вони безумовно є предметом дослідження соціальних антропологів. Наступна категорія, антропологія психологічна, також багато в чому пов'язана з соціальною антропологією. Психологічна антропологія вивчає не що інше, як особливості психіки певних груп населення. Зрозуміло, що ця антропологія, вона вивчає як і особливості сучасних груп населення, так і дуже давніх груп населення. Якщо ми кажемо про сучасні групи населення, то ця підгалузь психологічної антропології називається етнопсихологія.
етнопсихологія покладена була ще в 19 столітті Вільгельмом Вундтом своєю працею «Психологія народів». Він постулював в тому, що кожний етнос, кожний народ має свої власні стереотипи поведінки, що відображається в певних психологічних реакціях тієї чи іншої людини, що належить до того чи іншого етносу. Значно більше уваги психології колективній почали приділяти антропологи після праць відомого австрійського психоаналітика Зігмунда Фрейда, який стверджував, що розвиток суспільства, розвиток людини повторюється в розвиткові кожного індивідуума. І що можна пояснити соціальні інститути через аналіз психології розвитку кожного конкретного індивіда. Таким чином, багато в чому психоаналітична школа стверджувала, що такі суто соціальні явища, як табуація, шлюбні відносини, тотемізм, екзогамія, ці явища були наслідком переживання первинних сексуальних лібідозних потягів людини, перетворення цих потягів на елементи культури. Зрозуміло, що в свій час, і після того фрейдизм зазнав нищівної критики з боку тих же самих психологів. Але факт залишається фактом, що антропологи багато в чому використали психоаналітичний метод для пояснення тих чи інших фактів культури. І більше того, треба зазначити, що постфрейдисти багато в чому цікавились пересними суспільствами і намагались пояснити ті чи інші факти життя пересних суспільств крізь призму вивчення психології за фрейдистськими схемами. Як приклад, можна назвати, що зацікавленість в пересних суспільствах проявляв і Еріх Фромм, Карл Густав Юнг взагалі вважав, що в психології людини є не тільки індивідуальне безсвідоме, але і безсвідоме колективне, яке проявляється в конкретних випадках в індивідуальній свідомості крізь призму так званих архетипів, тобто загально людських колективних архетипів уявлень. І ось дослідження психоаналітиків справили значний вплив на розвиток антропології. Слід відмітити, що такі автори, які займалися дослідженням первісних суспільств, як Еміль Дюркгейм, Леві Брюль, вони активно залучали надбання психологів для вивчення історії розвитку людських вищих психічних функцій. Так слід відмітити, що виділяється серед психологічної антропології така галузь, як палеопсихологія. Палеопсихологія, яка намагається відтворити певні психологічні аспекти в людини первісності, стародавньої людини. Навіть якщо ми не знаємо, скажімо, не можемо контактувати безпосередньо з нашими предками, за використанням певних методик етнографічних, антропологічних, ми можемо відтворити певні елементи, певні структури мислення первісних людей. Серед них можна, серед авторів, яких цікавила палеопсихологія, слід назвати і того ж самого Франса Боаса, і Люсьєна Леві-Брюля, який видає книжку «Первісне мислення», і Клода Леві-Строса. Всі вони так чи інакше намагались відтворити первісні системи мислення стародавніх людей. Поки що ми залишимо психологічну антропологію, лінгвістична антропологія. Зрозуміло, що ми вже з вами казали, що мова є тим методом, завдяки якому проєктується назовні людська моделююча діяльність. Людина означує мовою навколишній світ. Людина існує в мовному просторі і думає завдяки мові. Можна відтворити певні елементи мислення, використовуючи, зрозуміло, певні лінгвістичні дані. І вивчення мови, виникнення мови, поширення мови, різноманітних лінгвістичних систем
присвячує свої дослідження якраз лінгвістична антропологія. Слід зазначити, що лінгвістична антропологія концентрує свою увагу не тільки на способі мислення, використовуючи дані про мовознавство, але крім того, можливо сказати, що лінгвістична антропологія використовує, займається в тому числі і відтворенням спорідненості різноманітних народів. Адже зрозуміло, що будь-яка мова сучасна є похідною від більш давньої архаїчної мови. Треба зазначити, що на, для багатьох антропологів лінгвістичні дані є базовими для реконструкції систем не тільки мислення, але й поведінки. Серед таких авторів слід назвати і, наприклад, Потибню, В'ячеслава Іванова. Подолати протиріччя, які склались в різних напрямках антропологічної науки, і об'єднати різноманітні методи для повного вивчення людської поведінки, була покликана так звана структурна антропологія, основне з характеристик якої є системність підходу цієї дисципліни, цього напрямку досліджень. Починаючи з робіт Редкліфа Брауна, через роботи Клода Леві-Строса, культурна антропологія вивчає людину як єдину систему, а культуру вивчає як систему, яка покликана задовольнити всі біосоціальні потреби людини. Отакий системний підхід, він якраз і викладений в роботах структурних антропологів. Треба зазначити, що структурні антропологи, по суті справи, вони своїм системним підходом багато в чому використовують не тільки, скажімо, вивчення структур як таких, але в тому числі застосовують і діалектичний історичний процес для аналізу тих чи інших структур. Тобто з'являється таке поняття як динамічна антропологія, яким чином структури змінюються в процесі історичного розвитку. Таким чином, ми маємо справу з двома великими галузями антропології – фізичної і соціокультурної. Але слід, я ще раз наголошую на тому, що протиріччя, яке виникає між ними – це протиріччя штучне. Воно викликано абсолютно нашою неможливістю описати світ без певних структур, без певних схем. Це тільки схема, яка ні в якому разі не покликана описати об'єктивний світ. Це схема, яка ні в якому разі не претендує на тому, щоб повністю описати людину. Це тільки є собою напрямками досліджень антропології в цілому. От, і різні напрямки дослідження, зрозуміло, перетинаються між собою при вивченні конкретних особливостей людської поведінки, яка має, зрозуміло, біосоціальну природу. І сучасні дослідження, вони якраз і використовують методи як тієї, так і тієї половинки антропології. Наприклад, ми неможливо уявити собі сучасні дослідження в етології або в генетиці людини, які б не запозичували в своїй безпосередній діяльності факти як з фізичної, так і з соціокультурної антропології. Поява мислення і мови, безумовно, вона повинна фіксуватися на генетичному матеріалі з однієї сторони. З іншої сторони, зміна генетики призводить, в кінці кінців, до зміни морфології людини. Зміна морфології призводить до можливості використання тих чи інших засобів виробництва. І так далі, і так далі. Взаємозв'язок цих, в об'єктивному світі, взаємозв'язок культури і біології викликає те, що і в конкретних дослідженнях ми маємо справу в дослідженнях, які розкривають людину з однієї сторони як істоту культурну, так і істоту біологічну. Наступного разу ми з вами поговоримо про зародження антропології, становлення її як самостійної дисципліни і появи основних антропологічних шкіл. Для того, щоб зрозуміти, якими термінами оперує сучасна антропологія, коли ці терміни з'являються, і які основні теорії, як походження людини, так і людської біосоціальної поведінки, які теорії існують на сьогоднішній день.